Історію треба писати з тими, хто її ще пам'ятає. За таким принципом працює місцевий архів. За 3 роки, що минули після Революції Гідності, закупили чимало книг, зібрали документи, знімки учасників, продовжують шукати героїчні історії. Виставка «Душі Майдану» особлива тим, що містить статті та книги із розповідями про 7 захисників України родом з Тернопільщини. Особливо емоційною ілюстративною частиною виставки є світлини тернопільського фотохудожника Ігоря Крочака. Він був активним учасником тих подій 2013-2014 року. Неодноразово він був на Майдані, навіть період лютого він був, тих трошки тяжких днів лютого він був на Майдані. Зараз Ігор виконує свій обов'язок у зоні проведення антитерористичної операції на Сході. Казав, що вони будуть солдати там, будуть все робити для того, щоб перемога була успішною, була за нами. Про тернополян, які загинули на Київському майдані 18-20 лютого 2014 року, розповідають учні 6-ї школи. Семикласники пригадують ті трагічні дні, пам'ятають сльози рідних, які спостерігали за подіями через екрани телевізорів, і згадують, як самі хвилювалися за героїв. Мій батько і мій, ну якби не мій хресний, мого брата хресний, вони також відвідували Майдан. І одного разу вони поїхали, і в цей час відбувався якраз оцей розстріл. І ми по телебаченню бачили, що там відбувається, подзвонили до тата, а він каже, та ні, ми тут з краю, ми тут з краю робимо, насипаємо мішки снігом, а потім він не вибив, і ми почули саме ці постріли. І ми зрозуміли, що він сказав неправду, щоб нас заспокоїти. Але, на щастя, все обійшлось, все добре. Ми з однокласником в 4-му класі їхали на Майдан в Київ. Ми також відвідували. Також я знаю, що на Майдані дуже були добрі і доброзичливі люди, які допомагали. Давали також, знаю, що чай давали, канапку давали, грілися. Також я знаю, що мій тато їхав на Майдан з моєю сестрою Кумом і з друзями. Минуло вже 3 роки. 3 роки з того часу, як більшість українців усвідомили, заради чого країна втратила своїх найкращих синів. Таке враження, що ще вчора вступав по бруківці Київського майдану, ще тиснув руку Устимові, а його вже не стало. Вже 3 роки, як його немає. Прикро, що багато друзів загинуло на Сході. Але найголовніше, що сьогодні це відкриття виставки, ми не маємо права говорити тільки про, що в нас все погано. Україна – це гідна країна, країна гідних людей. Бо ви всі пам'ятаєте, що до того було дуже багато зневіри, багато нарікань, що в нас не такі молоді люди, що в нас не таке суспільство, що в нас бракує відваги, що в нас бракує героїзму, що в нас бракує бажання змінювати.